Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, кажуть, що святий Йоанн Павло ІІ, будучи папою, коли зустрічався з якимось такими викликами, з якимось ситуаціями важкими, коли потрібно було приймати якісь рішення, то він теж так заохочував своїх співпрацівників і запитував своїх співпрацівників, яким чином поступив би Ісус? Яким чином в цій ситуації зробив би Ісус? Що він би зробив? І, може, неодноразово ми чули такі слова про те, що, власне, розпізнаючи в нашому житті те, що ми маємо робити, можемо теж якось так запитувати себе, як зробив би Ісус на моєму місці? Це було, напевно, таким критерієм для святого Йоанна Павла ІІ в різних ситуаціях, в різних моментах шукати того, як Ісус зробив би, як Ісус би повів себе. І це таке слідування теж згідно з цими словами, які сьогодні говорить святий Йоанн Апостол в першому посланні святого Йоанна Апостола. Чули ми в першому читанні цей уривок з цього послання, він говорить такі слова: «Хто каже, що в ньому перебуває, той має поводитися так само, як він поводився». Тобто людина, яка говорить, що перебуває в Господі, що вірить в Нього, що є християнином, людина, яка себе називає християнином, то має поводитися так, як він поводився. Або можемо теж сказати, так, як він би повів себе на нашому місці, коли би був в нашій ситуації, коли би був в наших реаліях. І можемо теж запитувати себе, яким чином ми знаємо, як би він себе повів. Тому що Ісус жив 2000 років тому, він жив в іншій ситуації, в інших реаліях, можливо, мав дещо інші проблеми. І, звичайно, що так. Але ми знаємо його слово, яке знаходимо, власне, в Святому Писанні, яке знаходимо в вченні церкви. І це може бути для нас теж таким певним світлом. Ми знаємо його життя. І це теж, власне, для нас є таке щось, що може нас надихати, що може нас якось керувати і допомагати нам розпізнавати. Якби Ісус сьогодні переживав ці моменти, ці ситуації, ці проблеми, ці зустрічі з людьми, ці реалії життя, як він би чинив. І тоді, коли ми дійсно так чинимо, тоді, коли ми дійсно переживаємо в своєму житті це таке переконання, що так би вчинив Ісус, що я чиню так, як би він зробив на моєму місці, тоді, знову слідуючи за словами святого Йоанна Апостола, яке сьогодні чуємо, тоді ми можемо сказати, що я його пізнав. Бо каже святий Йоанн Апостол, що дізнаємося про те, що ми Ісуса пізнали, якщо ми зберігаємо Його заповіді. Тобто, якщо ми живемо так, як Він жив, живемо так, як Він би жив в нашій ситуації, в нашому місці. Хто каже, я пізнав Його, святий Йоанн каже, а заповіді Його не дотримується, той неправдомовець, в ньому немає правди. Той сам себе обманює, теж в іншому місці чуємо в Святому Писанні. Той обманює. І це є теж, це, напевно, може бути таким світлом для нас. Це слово святого Йоанна Апостола, який також говорить сьогодні в цьому уривку про найбільшу заповідь, про нову заповідь. Заповідь нову не тому, що вона не була відома в Старому Завіті, це заповідь любові, але заповідь тому, що так як Ісус говорив, що я вас полюбив, як я вас полюбив, так і ви любіть один одного. В цьому ця новизна теж цієї заповіді, що Бог запрошує нас, щоб ми любили не лише так, наскільки теж можливо нашими людськими здібностями, але любили так, як Він. І знову це здається нам по-людськи неможливо. Неможливо людськими силами. Ми також віримо, що лише можливо це завдяки Божій силі. Це лише можливо завдяки тому, коли ми дозволимо, щоб Ісус
любив через нас, щоб Він діяв через нас. І щоб Він також, Його життя відображувалося в нашому житті, щоб ми жили так, якби Він жив. Брате і сестро, тоді, коли стаємо в різних ситуаціях, в різних моментах нашого життя, можливо, коли чогось сумніваємося, як зробити, як вести себе, то можемо також запитувати, так як це робив часто святий Йоанн Павло ІІ, будучи, власне, папою, як вчинив би Ісус на моєму місці? А може, коли щось подібне теж до цих слів, кажуть, що таким розпізнаванням того, чи я роблю щось добре, чи ні, це є теж дуже таким, може, найпростішим способом в певному сенсі розпізнавання, який може в цьому допомогти, це вміння чи спроба уявити собі, як би я зробив, знаючи, що Ісус є біля мене, який спосіб я би зробив, що би я вибрав. І тоді, можливо, це може мені допомогти зрозуміти, чи те, що я вибираю, є добрим, чи ні. Чи я би зробив це тоді, коли Ісус би був біля мене? Чи я би зробив це під час промовляння молитви? І тоді це також може бути світлом для нас в такому розпізнаванні. Брати і сестро, нехай наша відповідь на Господню любов, наша любов до Нього, наше виконування цих заповідей, які Він нам дає через своє Слово, через Слово, яке знаходимо в Святому Писанні, через Слово, яке знаходимо в чині церкви, нехай це допоможе нам бути такими, які можемо сказати про себе: «Я пізнав Ісуса, я пізнав Ісуса», так як це говорить святий Йоанн. Амінь. EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.